велич та комфорт. Так можна тепер відрекомендувати Міжнародний аеропорт Донецьк. Повітряні ворота нашого краю широко відкривають свої обійми назустріч світу. Назустріч новим перспективам, враженням та відчуттям. Аеропорт – одне з найромантичніших місць. Здавалось би, чим може притягувати холодний, безликий та багатолюдний простір? Ймовірно, тим, що з величною байдужою будівлею контрастують емоції, що так часто люди відчувають в аеропорту. Хтось з нетерпінням чекає коханих, хтось навпаки із сумом проводжає рідних у далеку дорогу. Nella notte va da lei, no, non ti fermare mai. Va pensiero mio, come fossi qui. Dille quello che non le ho detto mai. Voglio che torni da me per sempre. Vieni, amore, vieni, io ti amo. Torna, torna, amore mio, perché ti voglio bene. Dolcemente va da lei, dille quello che non sa. Dille quello che non le ho detto mai. Dolcemente nella notte, come fosse qui con me. Lasciami sognare. Аеропорт – це одночасно місце відліку часу і фінішна пряма. Де щось зароджується або ж завершується. Подорож, пригода, любовна історія або ж цілий життєвий етап. Авіація – це взагалі романтика, согласитесь. Тобто, тут люди, які працюють тут, в основному, це люди, які дійсно влюблені в авіацію, розумієте? Тобто, для них авіація – це смисл життя. Вот. Потому что небо – это необъятное такое понятие, и оно притягивает людей. То есть, притягивает, естественно, я считаю, романтика. Небо, самолеты, звук двигателей, то есть движение людей. То есть, понимаете, здесь как бы вот такая аура создана, то есть она как бы не, ну, не повторяет, она неповторима, понимаете. То есть каждый день она все равно по-другому. То есть уже движение пассажиров, но это все равно что-то другое, понимаете. То есть нет каких-то, есть стандарты, которые нужно соблюдать для того, чтобы обеспечить безопасность полетов, комфортно обслужить пассажиров, да, есть стандарты, которых мы придерживаемся, но все равно существует какая-то аура, именно авиационная. Ще більше романтичності Донецькому аеропорту надає ім'я людини, яке він носить – видатного композитора Сергія Прокоф'єва, уродженця Донецького краю. Це з одного боку вшанування пам'яті знаменитого композитора ХХ століття, з іншого боку наш аеропорт одержав власне ім'я, що виразнить його індивідуальність та стане візитною карткою Донецька та області. Присвоєння аеропорту імені Сергія Прокоф'єва є дуже актуальним напередодні проведення футбольного чемпіонату Європи 2012 року. Адже під час турніру планується, аби мелодії Прокоф'єва тішили донечан і гостей міста своїми неперевершеними звуками. Це не просто аура, це не просто состояние. Но это еще и настроение. И когда у людей хорошее настроение, это способствует к тому, что хорошие контакты, расположение между людьми, потому что на самом деле много будет гостей из разных стран. И это не только спортсмены, футболисты, это не только спортивные функционеры, но это много любителей, фанатов. И очень важно, чтобы те люди, которые даже не слышали, может быть, эту музыку, услышали единожды, и непременно они заинтересуются этой музыкой. И я думаю, что музыка – это то, что нужно всем и всегда. Донецький аеропорт у свій час був свідком подорожей таких видатних людей, як льотчик-космонавт Георгій Береговий, зірок естради, патріархів, знаменитих політиків.
Чем интересен, допустим, аэропорт? Я здесь очень много артистов общался с ними, видел их, понимаете? То, что мы видим по телевизору, мы видим их вот очень часто вживую. Кто-то Кутуня, допустим, да, вот буквально вот недавно увидел здесь, вот на ВИПе был тоже, вот. В свое время еще, когда Филипп Киркоров начинал выступление на эстраде, то есть он здесь к нам прилетал с туром еще на самолете. Эдита Пьеха тоже, вот. Ну, очень много таких. Лариса Долина. Много актеров, с которыми приходилось общаться. То есть, в принципе, ну что, Ирина Аллегрова, то есть, которые прилетали, улетали. То есть, ну, очень интересно. У меня есть книжка. Почетный летчик СССР. С доступом на все виды самолетов. Видели мне ее на Урале. Работники аэропорта в Екатеринбурге. И там, ну, там стоит число 1 апреля такого-то года. Мимино! Дело в том, что когда картина становится популярной, ты становишься как членом семьи вот этого сообщества, о котором фильм снят. Міжнародний аеропорт Донецьк прийняв перший літак майже 80 років тому, у 1933 році, і з того часу не припиняв розвиватися. Свої стартові переваги, оптимальна віддаленість від міста, велика територія, аеропорт доповнив ще автомагістралями, які сполучають аеропорт з містом та районами області. Ще розширив ангари, реконструював злітно-посадкову смугу. Через несколько минут пассажиры займут и эти удобные, комфортабельные места современного воздушного лайнера Ан-10А. А вот и они. Через час 40 минут мощный воздушный корабль доставит их в Москву. Пока наши пассажиры поудобнее усаживаются в своих креслах, экипаж корабля во главе со своим командиром товарищем Кочергиным еще раз тщательно проверяет готовность машины к вылету. У каждого сейчас напряженные минуты работы. Но вот диспетчер СКП Федор Игнатьевич Морозов дает разрешение на вылет. Огромная белая птица резко набирает скорость. Последние метры взлетной дорожки, и машина плавно повисает в воздухе. Счастливого пути вам, покорители голубых дорог! У 1975 році в експлуатацію ввели аеровокзал, що дозволило приймати літаки майже всіх типів, які існували в той час. Це значно збільшило обсяг перевезення пасажирів і вантажів. А вже у 1992 році аеропорт отримав статус міжнародного. Екіпажі підприємств почали активно освоювати міжнародні лінії і за 10 років проклали повітряні маршрути у понад 40 країн світу. У нас достатньо широка сеть маршрутів. Ми літаємо, що стосується європейських направлень, то це Австрія, это Чехия, это Польша, это Германия. Кроме этого, у нас традиционно Арабские Эмираты представлены, Турция, безусловно, Россия. Мы на сегодняшний день имеем много компаний, которые выполняют рейсов в Москву, в частности, Трансаэро, компания «Рассвит», «ЮТР». Кроме этого, у нас есть направление «Сибирское», есть Сургут, компания ЮТР выполняет. Словом, это то, что есть на сегодняшний день.
Но могу сказать, что в сентябре года прошлого к нам пришли новые компании, в частности, компания «Пегасус». Направление стамбульское, хорошо нам известное, но, тем не менее, это новая компания, и мы всегда рады новым партнерам. К новым партнерам относятся у нас две компании, которые тоже пришли в сентябре года прошлого. Это компания Air Arabia и это компания Fly Dubai. Обе компании выполняют направление, осуществляют полеты. Одна в Дубай, другая в Шарджу. Это все Арабські Емірати. Найпотужнішим поштовхом у розвитку аеропорту стала підготовка Донецька до футбольного чемпіонату Європи 2012 року. Турнір поставив нове завдання – збільшити пропускну спроможність з 300 пасажирів на годину, яких аеропорт міг прийняти до реконструкції, до мінімум 3100 чоловік. Був розроблений проєкт реконструкції та модернізації аеропорту. Згідно з ним, у повітряних воротах Донецька з'явився новий аеровокзальний комплекс, аеродромно-диспетчерська вежа, модернізували злітно-посадкову смугу. Фактично, це буде новий аеропорт, другий за потужністю в Україні. Посадкова смуга довжиною 4 кілометри, шириною 75 метрів, витримує 36 зльотів посадок на годину. Вона здатна приймати всі види повітряних суден і є однією з найкращих у Європі. Це гордість Донбасу. Подібної злітно-посадкової смуги немає в жодній країні СНД. Відкриття смуги ознаменував найбільший у світі літак «Мрія», який приземлився на неї 26 липня 2011 року. Підкорювати небесні висоти – звучить так романтично. Прагнення до польоту має глибоке коріння. Саме воно змусило людей створювати всілякі літальні апарати, починаючи із найпримітивніших. Щоразу, піднімаючись в повітря, перші повітроплавці ризикували життям. Залишається небезпечною професія льотчика і сьогодні. Навіть промовляючи слово «пілот», відчуваєш, як бринить струна ризику, витримки, зібраності. Однак, керуючи літаком, людина почуває себе вільним і могутнім героєм, що кидає виклик природі. А ореол романтики додає льотним професіям поваги суспільства. Я прям з дитинства мечтав. І мечта збулася. І я рад, що мечта моя повторилась в сині. Приобщався він з авіамодельна кружка. Запускає моделі, він вже чувствував, що йому треба і самому сісти за стіл. Не дивно, якщо тато літає, то й син від маленького буде уявляти себе на борті літака. У мене батько льотчик, пілот, але всю життя свою віддав роботі. Я пішов по його стопам, будучи маленьким, я завжди чекав отця. Для мене приїзд отця – це був праздник. Я рідко бачив вдома, практично два-три рази в рік. Зараз я в таком состоянии, как и мой отец тогда, когда летал. То есть практически дочка сначала спрашивала, папа, когда ты приедешь, сколько можно работать. Ну, как ребенку объяснить, что это призвание. Однак покликання не з легких. І на висоті про романтичність професії зовсім забуваєш. Тут у хід йдуть міркування зовсім протилежні ліриці. Реакция, быстрота мышления, правильное решение, прежде всего. Не быстрое, а правильное. А скільки дівчат раніше мріяли стати стюардесами? Здавалося, що найромантичнішої професії не можна й уявити. Спілкування, небо, ризик – все це так приваблювало і приваблює й досі. Хоча кожен політ для стюардеси – це окреме випробування, до якого потрібно ретельно готуватися.
Професія стюардеси – це не просто підносити каву, як багато хто вважає, а це насамперед уміння допомагати людям у критичних ситуаціях. Та й потрапити у лави бортпровідниць не так же й просто, як і сьогодні, так і раніше. Вопросы эрудиции, там, вопросы, как говорится, человека, как речь у человека поставлена. Сейчас замполит и парторг, те задавали вопросы все по политике, там, где кто секретарем, где кто, знаем ли мы там, где какие страны находятся. Внешние данные тоже как-то оценивались. В Донецке самые красивые стюардессы были. Ну, я так думаю, что от этого не отступили по сегодняшний день. У нас действительно девушки очень весьма такие привлекательные и достойные работают. Хочешь яблочко? Наташка, ты лучшая девушка Москвы и Московской области. Ошибся. Я лучшая девушка в СССР. Ось вона, героїня кінця 60-х. Тетяна Дороніна у ролі стюардеси. Жіночність та стійкість, романтичність та почуття обов'язку. Після виходу фільму «Ще раз про кохання» акторка отримувала сотні листів. Усі дівчата мріяли стати стюардесами. Саме дивне було письмо жалобы, что вот я и школу замечательно окончила, и внешность у меня... Вы знаете, я очень похожа на вас, очень многие писали. Они считали, что это основной пропуск для того, чтобы стать стюардессами. Это была профессия серьезная, очень желанная. Очень гордились своей профессией всегда. Нас учили всему. Как стоять, как ходить, как говорить, географии, международным сообщениям, в общем-то, экономическим знаниям, медицинским знаниям. Потому что бортпроводник должен был уметь, да и сейчас это требуется, принять даже роды на борту самолета, оказать помощь человеку с сердечным приступом. В общем-то, была очень серьезная подготовка. Я работаю в салоне, там своя этика существует, очень строгая. То есть можно наклоняться к пассажиру на определенное расстояние, нельзя очень низко. Нашим девочкам тогда приходилось самим ходить с такими сеточками специальными, получать в буфетах аэропортов напитки, конфеты тогда, вот, приносить на борт и обслуживать пассажиров. Когда мы предлагали и горячие завтраки, там что-то такое, и мясные блюда какие-то. Ну, все было, в общем-то, поскромнее, чем теперь, но не хуже. Політ, висота, швидкість – все це здається таким величним та недосяжним. Однак є й наземна служба, яка відповідає за безпеку та управління польотами, забезпечує контроль підготовки та виконання рейсів, оцінює метеорологічну та навігаційну обстановку. Усім цим займаються диспетчери. Диспетчер – це вместе з екіпажем, це основне звено, яке обеспечивают безопасность полетов, и этот процесс непрерывный, он начинается с момента запуска двигателя и оканчивается в момент остановки двигателя после посадки. Связь эта идет непрерывно, ежесекундно, и даже если мы не слышим, вот в данный момент диспетчер сидит и молчит, но он постоянно контролирует параметры изменения высоты, скорости, направления, и если где-то происходит отклонение от маршрута, немедленно идет команда. Доверните, наберите, снизьтесь. Этот процесс идет на каждую секунду полета. Нова аеродромно-диспетчерська вежа висотою 47 метрів – так званий пульт управління польотами. Вежа складається з двох поверхів і спроєктована за найсучаснішими технологіями. Неподалік аварійно-рятувальна станція, аби за лічені хвилини будь-яке займання було зупинено. Аеровокзальний комплекс після реконструкції розширився і став у рази потужнішим. Комплекс «Міжнародний аеропорт Донецьк» складається з великого терміналу, під'їзної естакади, автостанції, паркінгу, відкритих автостоянок і двох відкритих галерей. Триповерховий паркінг вміщує біля 600 автомобілів. Поряд – автостанція. Звідси пасажири зможуть доїхати до міста. Перон загальною площею понад 500 тисяч квадратних метрів зможе одночасно розмістити 81 повітряне судно. Пересуватися комплексом дуже зручно.
Він побудований таким чином, що пасажир з літака потрапляє в термінал через спеціальні телескопічні трапи, проходить всі необхідні митні процедури і може вийти на автостанцію або паркінг через криті галереї. Особливо приємною така можливість стає за несприятливих погодних умов. Новий термінал площею 58 тисяч квадратних метрів. Він забезпечить максимальний комфорт для пасажирів. Новый терминал, то есть он был спроектирован таким образом, чтобы пассажиропотоки были разделены. То есть пассажиры, которые вылетают, то есть и пассажиры, которые прилетают, то есть чтобы они не пересекались. То есть получается на сегодняшний день, вот если вы видели и уже были, может быть, возможно, то есть пассажиры, которые вылетают из Донецка, они подъезжают на эстакаду, вот, попадают в зону вылета, это считается как бы второй этаж, вот, и проходят там регистрацию, потом поднимаются на отметку 7,8, значит, проходят там контрольную безопасность и паспортный контроль. Пассажиры, которые прилетают к нам, они их подвозят, либо они по телескопическим трапам, которые будут попадать в аэровокзал, спускаются на отметку минус 6, это зона прибытия, проходят там паспортный контроль, получают багаж и выходят из терминала. Термінал складається з трьох основних та двох проміжних рівнів. Переміщуватися з одного рівня на інший пасажири зможуть за допомогою ліфтів та ескалаторів. Тут проходитиме реєстрація пасажирів та оформлення багажу. Новий термінал вже було протестовано 4 рази. На час проведення Євро. Тобто там буде обслуговування только международных рейсов, потому что в дни матчей у нас ожидается прибытие порядка 30 тысяч болельщиков, вот, и, естественно, прибыть и вылетать. А после проведения и окончания чемпионата, значит, этот терминал будет немножко перестроен, будут сделаны такие перегородки, и он будет обслуживать как внутренние перевозки, так и международные перевозки. Перевірка на радіацію, контроль на авіаційну безпеку, паспортний контроль – усі ці процедури чекатимуть на пасажирів далеких рейсів. Після проходження усіх формальностей пасажири можуть розташуватися у залі очікування. Тут можна скористатися послугами кафе та магазином безмитної торгівлі. Затишне кафе – прекрасний спосіб провести час у гостинній атмосфері як до, так і після подорожі. Для зручності пасажирів тут встановлено спеціальні кабінки для паління. Камера зберігання розташована на цокольному поверсі аеровокзалу. На території аеропорту у 5 хвилинах ходьби від будівлі аеровокзалу розташований готель, яким можуть скористатися гості Донецька. Сьогодні, на жаль, літати літаком не кожному по кишені. Дуже хочеться, аби якнайшвидше настали ті часи, коли кожен зможе собі дозволити подорож літаком, аби випити філіжанку кави на березі моря, помилуватися заходом сонця та щасливим і задоволеним повертатися додому того ж дня. Романтика аеропорту сколихує уяву людей. Зліт літака у височинь нагадує політ птаха – вільного, сильного, незалежного. Однак він повертається, бо його тут чекають. І так кожного разу. Історія повторюється знову та знову.